Зустрічі з Володимиром Биковим у майданівців не перша. Цього разу до них долучилися архітектори, мешканці та керівництво міста. Зорієнтуватися в питанні, куди місту повертати, як місту здійснювати містобудівну діяльність, чи на місці люди, які керують цією містобудівною діяльністю, чи достатньо враховується думка громадськості і в тому числі спеціальної громадськості, а саме спілки архітекторів в вирішенні містобудівних проблем. Послухати присутніх та висловити свою думку прийшов і сам Володимир Биков. Свій виступ головний архітектор розпочав з робочих питань. Сделали проекты и по Братушке, и по Онищенко, выпускали эти документацию на табличке. Сейчас закончилось, осмечиваем проект на захоронение самого Онищенко. Сегодня мы готовим, мы видим, что вот те проекты, которые братское захоронение, ну или как мы говорим, захоронение воинов. Втім, такий звіт не врятував Бикова від шквалу критики. Першими свої претензії висловили архітектори, яких серед усього іншого турбує якість та кількість містобудівних рад. Сьогодні закон, який вийшов про спрощення дозвільної системи в сторону розвитку будівельної індустрії, по вот таким громадським обговоренням і по градостроїтельному совету, по суті діла, убрав у нас багато повноважень. Вочевидь, такий аргумент не втішив присутніх, бо проблемні будівлі з'являлися у Сумах і раніше. Я сам за фахом хірург. Уявіть собі, оці сумчани тут сидять, так? Всі ми любимо наше місто. Уявіть собі на хвилинку, якщо я зараз візьму скальпель і спотворю вам обличчя комусь. Вам це сподобається? Думаю, ще ні. Я люблю Суму, я не знаю, як ви, я думаю, вважаю, теж любите. Як можна було спотворити обличчя Сум отою ганебною будівлею над різницями? А ще нереалізована спланада в Сумах, будівельний гіпермаркет над річкою та проблемне житлове будівництво на Харківській, Холодногірській та Нижньосировацькій. У чесну працю Володимира Бикова як архітектора не вірять і мешканці цих вулиць. Ми ходатайствуємо про те, щоб Лисенку було внесено пропозиція об освобожденні Бикова з займаної должності. У нас в місті є прекрасні архітектори. Проведіть конкурс, назначте архітектора, який буде жити. Любіть город, а не будете ждівятися в ньому. У бажанні посприяти звільненню Володимира Бикова з посади до мера звертаються і архітектори з обласної спілки. Олександр Николаевич, будьте любезны, ответьте, пожалуйста, себе категорично на этот вопрос. Лучше отрубить палец, чем понемножку рубить руку. Міський голова з висновками не поспішає, бо ж у такій справі має намір ретельно розібратися. Я не могу никого защищать здесь, и только вижу, что из ситуации, которая происходит, я только вижу то, что не то, что никто не работает, а просто работают не в ту сторону. Мое мнение, хочу сказать, что все построено на договорных отношениях. Сегодня Владимира Борисовича, я так понимаю, держат в определенных рамках. Понимаете, в определенных рамках. І він не може, наверное, з цих рамок не може вийти, тому що, може, угрожають. Трьохгодинні палкі дебати закінчилися спільним рішенням сторін – створити спеціальну незалежну комісію, яка й має розставити всі крапки над «і». Чи відсторонять на час перевірки Володимира Бикова від роботи, мають вирішити на сесії. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ.